Підготовче засідання у справі про державну зраду самопроголошеного псевдомера Бердянська Олександра Сауленка відбулось в Жовтневому районному суді. Колегію суддів встановлено відсутність підстав для закриття впровадження, а також ухвалено розгляд справи за відсутності обвинуваченого Сауленка. Обвинуваченого викликають через засоби масової інформації, через урядовий кур'єр. Також йому була надіслана повістка на його місце роботи судом і було викладено у нас на сайті суду також повістка про те, що його сьогодні викликали на судове засідання. На судове засідання він не з'явився, тому сьогодні без нього було вирішено підготовче провадження проведено і вирішено призначити справу до судового розгляду. Такі зміни були прийняті на законодавстві для того, щоб не тільки за державну зраду, але й за колаборантство могли розглядати і слідчі розслідувати без них, і суд міг розглядати і виносити вирок. А коли території звільняться, то зможуть їх відшукати, і вони вже будуть притягатися до відповідальності за цим вироком. Їм ніхто не заважає на цей час з'явитися і бути присутнім в судовому засіданні. В умовах воєнного стану право на присяжних в обвинуваченого відсутнє. За частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, Олександру Сауленку загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.